Я маю велику честь вітати в українському парламенті президентку Європейського парламенту, великого друга України Роберту Мецолу. На превеликий жаль, наша зустріч відбувається тут, в укритті Верховної Ради України, але це ще раз вкотре демонструє нашим колегам, в яких реаліях сьогодні живуть українці. Крім цього, я окремо хотів би сказати, що для нас сьогодні є велика честь, що сьогодні, в День Європи, ми виступаємо тут перед українськими журналістами, які вчора знову повернулися до Верховної Ради України. Окремо я хочу при усіх від імені українського парламенту, від імені українського народу щиро подякувати особисто Роберті за все те, що вона робить для України. Я хочу нагадати, що з моменту першого запрошення виступити онлайн в Європейському парламенті, яке було зреалізовано президентом України і мною 1 березня 2022 року, і до цих пір за всіми конкретними рішеннями, які підтримують Україну на рівні Європейського парламенту, стояла пані президентка. А це і питання підтримки України, політичні рішення щодо визнання Російської Федерації державою-терористом, це і питання, які пов'язані з наданням Україні статусу кандидата, це питання, пов'язані з відкриттям перемовин щодо України. Всі ці рішення – це ті рішення, які конкретно проходили через Європейський парламент. Окремо, я хочу подякувати за рішення фінансової підтримки України і цей інструмент Ukraine Facility, який передає для України 50 мільярдів для утримання нашої фінансової стабільності. Це також велика заслуга Європейського парламенту і безпосередньо пані президентки Мецоли. Тому щиро хочу привітати ще раз вас на українській землі, подякувати за всю ту підтримку, яку ми вже отримали від Європейського парламенту. Я щиро сподіваюся, що вибори до Європейського парламенту не знизять рівень підтримки з боку Європейської парламентської інституції України. І я дуже сподіваюся, що Україна якомога швидше повернеться до свого європейського дому. Отже, щиро дякую всім і дякую, Руслане. Для мене велика честь знову звертатися до вас. І я буду мати сьогодні виступ перед Верховною Радою. І, звичайно, я згадую свій перший виступ, який відбувся 1 квітня 2022 року. І, власне, тоді було щойно звільнено Бучу, і було викрито жахіття, які там творилися. І, звичайно, це було шоком і для нашої команди, і для всього Європейського парламенту як інституції. І це налаштувало тон нашої підтримки України на майбутнє. І, звичайно, ми вже тоді говорили про те, що ми будемо підтримувати Україну, будемо сприяти в наближенні українського законодавства до законодавства ЄС. І, звичайно, також ми говоримо про співпрацю парламентську, коли голови комітетів Верховної Ради України і голови комітетів Європейського парламенту співпрацюють разом для того, щоб крок за кроком наближати українське законодавство до законодавства ЄС, оскільки це багатоетапний покроковий шлях. І ми завжди говорили про те, що Україна, її дім – це Європа, і Європа тримає свої двері відкритими для України. І це те зобов'язання, яке залишиться після того, як закінчиться термін повноважень цієї каденції Європейського парламенту, а 10-та каденція після виборів уже відкриється з 17 липня цього року. І також хотіла сказати ще одну річ, що мені надзвичайно приємно звертатися до українського парламенту у той день, коли він знову став відкритим для журналістів, тому що парламент – це та інституція, яка має працювати у відкритий спосіб. І надзвичайно символічно, що я можу звертатися сьогодні з трибуни Верховної Ради до журналістів, які знову мають доступ до Верховної Ради, тому що надзвичайно важливо, щоб парламенти залишалися підзвітними і відповідальними. Запитання, яке стосується майбутніх виборів, і є побоювання, що крайні праві партії здобудуть велику кількість голосів, здобудуть більшість, і чи не побоюєтеся ви, що це означатиме скорочення підтримки України, тому що вже не будуть керувати парламентом представники поміркованих політичних сил, такі як політична сила, яку представляє пані Роберта Мецола? Я почну з того, що я щиро сподіваюся, що народи Європейського Союзу, вони також поділяють ті цінності,
які, за які сьогодні воюють українці. Це цінності свободи, це цінності права на вибір, це цінності демократії, цінності верховенства права. Я дуже сподіваюся, що вибір, який зробить європейський народ, він неминуче буде на такому ж самому рівні підтримки України, яка сьогодні бореться за ці цінності, як він і був до цього. І безперечно, ми дуже сподіваємося, що пані Мецола також продовжить свій шлях підтримки в Україні і зробимо і доведемо це до нашої спільної перемоги.